Доброго ранку, шановні телеглядачі, у студії Ірина Аріон, 8.30. Сьогодні в Україні відзначатимуть День вишиванки. У Хмельницькому захід відбудеться у 4 локаціях, повідомила його координаторка Анастасія Козак. У міському перинатальному центрі вручатимуть вишиванки новонародженим. На Майдані Незалежності відбудеться флешмоб «Подільський орнамент». Учні початкових класів змагатимуться за звання «Міні-пан» та «Пані-вишиваночка». Конкурс відбудеться в Хмельницькому міському будинку культури. А о 20.30 на стадіоні Хмельницького національного університету демонструватимуть фільм «Просто небо». Це буде українське фентезі «Сторожова застава». «Кожен є іншим» – це назва мюзиклу, який вчителі і учні Хмельницької школи номер 6 вперше поставили німецькою мовою. Акторами були учні 5 та 9 класів. Декорації та костюми майстрували самі, прем'єру влаштували у міському будинку культури. Тетяна Ворожцова розкаже більше. На сцені Хмельницького міського будинку культури прем'єра мюзиклу «Кожен є іншим». Учні Хмельницької школи номер 6 ставлять його вперше німецькою мовою. Це історія про пригоди зайця Ганса, який не любить морку. У пошуках однодумців він зустрічає зайчиху Лілі, який моркве теж не до смаку. Мюзикл розрахований на школярів із початковим знанням німецької мови. Вокальну частину виконують старшокласники, а в головних ролях – учні 5 класу. Мені дуже подобається ця роль. Я вчила багато слів, це було дуже просто. В нас є 2 сцени, і ми з ним граємо разом. Під час роботи над виставою було дуже класно вдіватись в костюми, коли нас малювали, і вчити слова – це було теж весело. Для когось, може, це складно, але для нас це було легко. Костюми і декорації для постановки школярі готували вдома з батьками. Вчителі ж відповідали за вокал і акторську майстерність. Музична частина мюзиклу в нас розпочала свою роботу, починаючи з лютого місяця. Ми працювали окремо по класам, вибирали дітей, працювали з хоровою частиною програми і ставили хореографічні постановки для дітей. Їм подобається дуже виступати на сцені, їм подобається сама атмосфера, весь цей позитив, і вони гарно справляються з усіма завданнями, які я їм ставлю. Гьоте-інститут розробив саме оцей мюзикл, надав нам сценарій, музику для використання, поради з режисури, і ми вирішили взяти участь і зробити подібну постановку. Це для нас був такий невідомий досі досвід, і для дітей, я вважаю, теж, але нам сподобалось. Постановку мюзиклу «Кожен є інший» Хмельницька спеціалізована школа німецької мови номер 6 присвячує року завершення німецької мови України. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Мистецький фестиваль «Арт-колаж-2018» сьогодні відкрить в обласному художньому музеї. Він триватиме 3 дні. Цьогоріч разом із музейниками до організації фесту долучилася обласна спілка вірменської національної культури «Арарат». Відкриє «Арт-колаж» виставка картин українського художника вірменського походження Бориса Єлеазаряна. Творча зустріч і майстер-клас художника, у ході якого усі присутні зможуть долучитися до написання спільної картини. Потім художник її допрацює, і вона стане частиною музейної колекції. Це і відкриття персональної виставки художника. І третій фестивальний день буде презентація збірки короткої прози та віршів Бориса Єлеазаряна «40 джерел», яка нещодавно буквально побачила світ у видавництві «Старого Лева». 2 футбольних майданчики зі штучним покриттям, глядацькими трибунами та освітленням сьогодні відкриють Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Розміри майданчиків – 42 на 22 метри, повідомив директор спортивної школи Василь Янків. Їх будівництво розпочалося влітку минулого року і коштувало 4 мільйони 900 тисяч гривень. Гроші виділили депутати Хмельницької міської ради. Зараз в ДЮСШ номер 1 займаються більше 1000 дітей, понад 400 відвідують секції футболу. Відкриття спортмайданчиків заплановане на 15.30 сьогодні. Там працюватиме моя колега Світлана Поробок. Подробиць від неї чекаємо у вечірніх випусках новин. І це було останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з нами.